Страйкуй, кохай, планету захищай! Страйкуй, кохай, планету захищай! Уляна Ряба, учениця 11 класу Хмельницької загальноосвітньої школи номер 13, розповідає, з класом їздили на екологічний марш в столицю. Були в Києві, також їздили на екологічний марш, було дуже супер, така атмосфера. І зараз в Хмельницькому теж, чому б ні, показати, що ми якось свідомі, щоб щось змінювалося, ми за зміни в кліматі. Уляна Ряба додає, 2 роки не користується пластиком. Ношу екосумку, не ходжу зі своєю чашкою на каву, так само воду не купляємо ми пластик і, звісно ж, сортуємо сміття, це само собою. Привчилася у своїх батьків, що було дуже важко, тому що вони трішки олдскул. І зараз я прийшла, тому що я хотіла зустріти, познайомитися з людьми, які дійсно за це горять. Я хотіла чогось досягти, тому що я бачу по своїх знайомих, що молодь це усвідомлює більше, ніж дорослі. Будь ласка, ніколи не керуйтеся тим правилом, що ось ми молодь, ми нічого не зможемо змінити. Зрозумійте, ми майбутнє, і тільки в наших руках зміни від банального сортування сміття до знищення капіталізму. До екострайку долучилися учні 9-11 класів Хмельницької загальноосвітньої школи номер 13. Про це повідомила заступниця директора вказаного навчального закладу Тамара Газда. Діти долучаються і сприймаються, мені здається, навіть серйозніше, ніж дорослі. Це ми, дорослі, не розуміємо, ми думаємо, що на наш вік вистачить. Діти розуміють, що проблема вже тут сьогодні, вона стукає у двері, і їхнього майбутнього просто не буде. Вони говорять про те, що а навіщо я буду вчитися, виховувати дітей, будувати кар'єру, якщо я навіть не буду мати можливості цим дітям дати майбутнє. Організувала екострайк у Хмельницькому голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. Тиждень тому усім світом прокотилася хвиля екологічних страйків, до яких долучилося 125 країн зі світу і також 25 міст України. Наш Хмельницький, звичайно, не пасе задніх, і ми зробили цю акцію сьогоднішнього заходу. Є навіщо мені ходити на навчання, якщо моя планета під загрозою? Тому що ми хочемо донести сьогодні таку думку, що це покоління, воно є останнім, яке може зупинити ті зміни, які відбуваються у кліматі. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.